Петро Козланюк. Мандрівники. Обурені грубані. Ішли вони густим, дрімучим лісом. Урочистий лісовий спокій, безжурне щебетання пташок та ласкавий світ сонця тут і там на галявинах заспокоювали їхні серця. Їм знов поверталася давня життєрадісність і рівновага. Все грізне пережите, наче відпливало десь у далечінь, наче припорошувалось густою курявою спогадів неприємних, і їм знову кортіло сміятись, радіти життям, любуватися кожною квіткою, пташкою і комашкою. Воно бо вже так у житті, що вибарахтається людина з нещастя і прагне вже чим скоріше забути за нього навіть у пам'яті. О півдні Гриб і Печериця вийшли з лісу на широку поляну, аж строкату від усякого цвіту та зілля. Ціла поляна щедро купалася в гарячому сонці, звідусіль пахло медом і зіллям. На кожній квітці, на кожному дзвіночку, на кожній трубочці полюстковій повзали працьовито бджоли, тоненько приграваючи в праці. Ця симпатична музика зливалася в одне симфонічне тремтіння над квіттям, і хотілося слухати її, примруживши очі замріяно. Мандрівники підійшли до одної бджоли-робітниці на синіх, мов незабудки, дзвіночках. «Добрий день!» – підняв Гриб капелюха. «Не знаєте, де тут медозільник?» «Медозільник?» – задзищала бджілка. «Та це ж і є медозільник!» «От славно! А ми до аптеки, трудівниця! Не могли б ви нам показати дорогу, коли ласка?» «Чом би ні?» – відповіла бджілка. «Ось я, – каже, – тільки закінчу працю і підемо разом. Я зараз». Вони почекали хвилинку, поки бджола не забрала з дзвіночка всієї перги, і направились за нею. Та невтомна провідниця часто-густо спинялася на квітках по дорозі і наспіх збирала мед у свою баночку. Вона вже вся була замащена, жовта від квітяної пилі і нав'ючена, мов та бідняцька шкапа. Врешті всі троє направились до якогось самотнього дуба на краєчку поляни. «О, там наше житло і аптека», – показала бджола на дуба. «А тепер вибачте, – каже, – що вас покину, але мені, знаєте, важко так поволі з тягарем летіти. Гадаю, що вже й самі потрапите до нас». «Потрапимо, потрапимо, летіть собі, будь ласка», – заспокоїв Гриб утомлену трудівницю. «Воно, як кажуть, піший кінному не товариш. Спасибі, що вже й так провели нас майже під хату». «Ну, тоді до побачення», – кинула вона ввічливо. Бджола важко злетіла в повітря, а Гриб і Печериця побрели травами навпростець. Але, не доходячи кільканадцять кроків до того дуба, подорожні зустріли в траві гурток якихось опецькуватих і випасаних грубанів у циліндрах. Вони страшенно були чимось обурені, і в їхніх голосах чулись виразна лють і досада. «Яка некультурність! Яке типове хамство, панове!» кипів досадою один грубань. «Ні, це жахливе дикунство, от що!» сердився другий. «Дикунство? Тут замало дикунства!» обурювався третій. «Це страшне насильство, якого ще світ не бачив!» «Це така невдячна голота, панове, що коли б у мене було жало затруєне, я б їх вижалив до одної і не скривився б!» палав гнівом четвертий грубань. «Що тут вижалити?» – шепів гнівно п'ятий. «То їх мало за це вогні спалити живими!» «Ох, якби в мене сила, панове!» – аж пашів їдкістю шостий. «Та я б їх, хамів проклятих, хнильцем зігноїв! Я б на них мишву напустив! Я б їх у диму мучив поволенькі!» «Шершнів би на них натравити, панове!» – гукнуло декілька разом. «Шершнів лютих на помсту!» Гриб і Печериця боязко обійшли лютих грубанів боком. «Хі, і чого вони такі люті, оті грубані?» – спитала стривожена Печериця. «А біс їх знає!» – здвигнув Гриб плечима. «Видно, хтось налив їм сала за шкуру, чи що?» Та хутко їм вияснилась ціла історія. Бо, прийшовши до дуба,
Подорожні вгляділи таку небуденну картину. З багатої, як виявилося згодом, бджолячої хати в дуплавому дубі, бджоли-трудівниці дружними силами випихали геть отаких саме опецькуватих грубанів у циліндрах. Гладкі грубані не давались, захекано вовтузились, пручались раз у раз і лаялись крикливо. Але бджоли рішуче випихали їх на двір із дупил, шпигали жалами з усіх боків, тягнули грубанів за вуса вперед. А над усією захеканою сіпаниною стояла висока бджоляча матка в жовтому очіпку і раз у раз заохочувала трудівниць. «Отак, як дітоньки, так! У шию женіть ледарів безпросипних! У потилицю нероб проклятих!» Метушня і сіпанина продовжувалися з чверть години. Але врешті-решт бджоли зіпхнули таки всіх опецькуватих гладунів униз на землю і засапано стали обвіватися крилечками. І тоді гриб з печерицею підійшли до високої матки з поклоном. «Помагай бі, пані матко!» – сказав гриб, привітно посміхаючись. «Що це у вас?» «Це ми неробів проганяємо з хати». «Неробів, кажете?» – зацікавилася печериця. «Та неробів же! Трутнів ледачих! Еге!» – відповіла матка. «Сидять люди добрі, здорові та гладкі, мов кабани, і тільки жерли б готовеньке. Ми всі працюємо від ранку до ночі і в хаті, і в полі. Ми всі рук не чуємо від роботи, а вони один з другим нитки не перервав би. Отак тільки жили б розкішно чужою працею, їли, спали та ще бавилися б. А як же?» «Он як», – зрозуміла все печериця. «То тому вони так ремствують на вас. Ми чули, та всіма лихами вас обкидають із люті». «Маєте, ще б не ремствувати, коли вигнали ледарів з таких розкошів, та ще й під зиму», – сказала матка. «Але хай зі шкури вилазять, не допоможе. Буде з нас», – каже, – «хай самі попробують заробити на себе. І так уже годували паразитів півліта». Гриб аж засміявся на те весело. «Ой», – каже, – «гірко їм буде з такого гаразду та до біди привикати». «Але ми з ділом до вас, пані матко», – сягнув за пазуху. І він подав матці листа докторського. Матка пробігла швидко його очима і сказала сердечно. «Ах, вітаю, гості, з такої далекої дороги! Просимо до хати, не погордуйте, просимо!» Мандрівники розцілувалися з маткою дружньо, а вона так і не могла приховати своєї щирої радості. «Гей, діти!» – гукала до бджілок по-материнськи. «Накривайте столи та добувайте пивами дів, що найкращих. Будемо небуденних гостей приймати». «Так ви кажете просто з мурашника до нас?» – гомоніла їм безупинно. «Яка несподіванка, слово честі! Ну як ви почуваєте себе? Що там новенького? Як там доктор старенький?» Навстіж відчинила їм двері своєї багатої хати. Гості не знали вже і на що відповідати раніш балакучій хазяйці. У жуковій хаті. Не будемо розповідати, як гостинно приймали мандрівників у медозільнику. Не будемо також згадувати, які славні вина і меди подавали, які смачні бабки і медяники приносили, які солодкі пряники й тістечка на столах посміхалися. Бджоли були не менш сердечні, як мурахи у мурашнику. Не менш також можна було всякого дива в них побачити. Господарі були такі щедрі й гостинні, що гостям хіба пташиного молока бракувало. Та проте гриб і печериця не засиджувались довго. А коли дістали ліки від матки, то їх уже і кіньми не стримав би. Що ті не просили, що не відмовляли сердечно йти далі, не відпочивши гаразд? Ні і ні. «Вибачте, – кажуть, – сердечне спасибі вам за гостину і все добре, але не можемо. Ну, годі якось всидіти, хоч і як нам приємно. Воно й не дивно, і хто б то, скажіть, міг усидіти спокійно, маючи вже в руках оці ліки, що в них щастя цілого їхнього роду зберігалося. Так що бджоли і не затримували гостей. Дійсно, є чого поспішати. Вони обдарували їх усякими солодощами на дорогу,
провели роєм аж поза медозільник і побажали їм щастя й успіху у великому ділі. А мандрівники не йшли, вони, мов на крилах, летіли тепер на затишну. Гей-гей, скільки то ще дороги їм доведеться зробити! А проте втома була приємна, всі труди здавалися їм тими дорожніми знаками, що впевнено наближали їх до мети золотої. Та хоч як їм хотілося скоріш на затишну, хоч як їх не підганяли ліки, Гриб і Печериця не забували й про свою обіцянку колишню – відвідати жука вусатого. Це ж бо він наче об'явився їм добрим духом на початку їх скитальства і нараяв лікарів славних. Це йому, перш за все, належить сердечна дяка за зцілення і рятунок майбутніх поколінь від черв'якової змори. О, забути це і не подякувати йому на радощах! Отже, мандрівники йшли і допитувались усякого стрічного. «Вибачте, друже, не знаєте, бува, де тут чисте озеро в лісі?» «Ідіть туди і туди», – відповідали їм. І хоч це було зовсім не по дорозі, хоч шлях до озера відводив їх далеко вбік від дороги на затишну, Гриб і Печериця йшли радо і навіть без тіні якого-небудь нарікання. Десь чи аж не п'ятого дня надвечір дійшли вони до озера. Тут уже неважко було їм допитатись до жукової хати. Жук працьовито ставив загату біля своєї хати. Він громадив граблями суху траву коло липи, в'язав її в оберемки і щільно ставив їх до стін із надвору. «Добрий вечір, господарю!» – сказали йому подорожні. «Доброго здоров'я! Що це ви так загодня на зиму готуєтесь?» «Загодня, кажете? А, бо як не зробиш за літа, то скоро впадуть дощі, та те є, трава, знаєте, змокне на жабуриння, і потім мерзнутимеш, як торік, цілу зиму в холодній хаті». «На ніч нас не прийняли б, господарю, коли ласка», – прикидався Гриб незнайомим і далі. «Ночуйте здорові, а хто б це відмовляв подорожнім?» – відповів жук привітно. «А ви самі звідки, коли можна спитати?» Печериця засміялася до нього очима. «Ми... Ой, та невже ж ви, каже, не впізнаєте нас, дядечку?» «Чекайте!» Вдарив жук себе по лобі на її голос. «Щось наче я вже зустрічався десь із вами, не пам'ятаю». «Ну, а тих, що нараїли їм колись іти до лікарів у мурашник, пам'ятаєте?» – перебив його Гриб. Жук аж руками сплеснув здивовано. «Егей, та невже це ви, каже? О, такі засмалені і загартовані!» «Ми, дядечку!» – аж прослюзилася рябенька від зворушення. «Ми, добродію наш незабутній, прийшли оце вам подякувати за...» «Гей, жінко!» – перебив її жук, радісно гукаючи у відчинені двері. «Маємо гостей, ти пам'ятаєш, – каже, – про тих грибів мандрівних, що оповідав тобі колись після мандрівки?» Вибігла жучиха в коричневій сукні з золотими смужками. Всі обнялися дружньо, розцілувалися, і жук повів гостей до хати. Ще довго-довго вночі йшла обопільна гутірка. Пізно сьогодні лягли спати в жуковій хаті. Вже всі комахи закінчили свій концерт вечірній, вже й цвіркуни якось задрімали з гітарами. А проте ні Гриб, ні Печериця не могли скоро заснути. Думка про те, що завтра вони будуть на затишній поляні, буйно хвилювала їм серця, розігрівала кров у жилах, зганяла легкий сон із повік змучених. Довго, довго вночі Гриб і Печериця прислухалися п'янко до своїх розтанцьованих дум у спокійній тишині хати. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!